Херсонці теж вийшли на мітинг сьогодні в день, скандуючи «Херсон – це Україна», тому от плани окупантів зняти пропагандистські відео, де ви їх зустрічають з квітами, а вони роздають сухпайки і тому подібне, абсолютно провалився. Я вам скажу більше, українці своїми мітингами сильно деморалізують ворога. Прямо зараз з Херсону з нами поспілкується пані Галина Лугова. Вона є секретаркою Херсонської міськради. Галино, здравствуйте. Доброго дня. То ви ж розкажіть, яка ситуація в Херсоні, яка кількість російських військових, наскільки вони, скажімо так, потужно стоять у місці, гуманітарна ситуація і інші подробиці? Ну, скажімо, військових досить у нас у Херсоні, скрізь встановлені блокпости, якщо вони були на в'їзді і виїзді міста, то зараз вони стоять і в Шуменському мікрорайоні, і в Таврійському, тобто скрізь по місту стоять блокпости, і машини із літерою Z курсують по місту, і на острів заблоковано у нас цей район, теж стоять їхні машини, скрізь блокпости, скрізь курсують, несуть свою певну місію. І щодня у нас люди не втомлюються виходити на площу Свободи і скандувати, що Херсон – це Україна, ідіть домой, поки живой. Українці, херсонці згуртувалися, і Херсон – це Україна. Люди не втомлюються повторювати це раз від разу. Звісно, ситуація щодо харчування і медикаментів в місті потребує підтримки. Ми хочемо, щоб були зелені коридори. Сьогодні була спроба 14 фур доставити до міста Херсона підтримку нашим жителям, але вона була не допущена. Машини розвернулися і поїхали у зворотньому напрямку. Тобто ми потребуємо допомоги як інсуліну, як і ліків для онкохворих людей, точно так само і продовольчих товарів. Були спроби російських солдат надавати саме підтримку стосовно харчування. Були випадки, коли людям давали цю допомогу, старенькі брали її, такі випадки зараз спостерігаються. Є таке. Галино, а що, скажіть, будь ласка, якщо таке активне місцеве населення, чи не проводять кацапи, які, ну, не займаються вони репресіями щодо місцевого населення? Є випадки у нас і у чатах, і один одному переказують, що є випадки, коли патрулюють машини, вриваються до осель, спилюють замки на дверях, забирають людей. Є певні списки, по яким курсують росіяни. Переважно це сім'ї воїнів АТО, це певне спостерігається людей у погонах, це Служба безпеки, це поліція. Тобто певна інформація у них мається, тому що вітають саме за цими адресами і саме здійснюють ці заходи саме цих родин. Таке спостерігається, є. Люди налякані. Ну, але скажіть, а є якісь колаборанти, скажімо так, які погодилися співпрацювати з кацапами? Так, був такий у нас випадок, він зафіксований. Хто і це? Ганьба, мушу скажіть сказати, ім'я гучно, на всю країну. Так, у нас був такий випадок, і ганьба цьому випадку. Весь депутатський корпус і Херсонський міський голова Ігор Колихаєв засуджує і негативно відноситься до цього інциденту. І просто, чесно, відверто скажу, що шоковані цією ситуацією, тому що серед депутатів нашої міської ради сталися такі прикрі, негативні, просто зло страшне випадки, і усі депутати, і вся влада, усі жителі міста Херсона, усі справжні патріоти засуджують те, що відбулося на сьогоднішній період у нас на території Херсонської територіальної громади. Це ганьба.
Це так, просто недопустимо. Так, а скажіть ім'я цієї людини, яка захотіла співпрацювати з окупантами? На сьогоднішній день на фото і на відео, де спостерігалося запис цей, вийшов у мережі інтернет, це був Стрімоусов пан Сальдо, пан Сімінчев і пані Кузьміч. А вони хто такі? Пан Сальдо – депутат Херсонської міської ради, голова фракції «Блок Сальдо» у Херсонській міській раді. Так. Пан Ігор Сімінчев – депутат Херсонської міської ради, член фракції «Блока Сальдо» в Херсонській міській раді. Пані Кузьміч на сьогоднішній день працювала в Академії неперервної освіти, викладачка. І пан Стримоусов – всім відомий активний діяч. Активний діяч чого? Ну, ми просто, знаєте, в Києві ми не всіх херсонських активних, в кавичках, діячів знаємо. Он, я російською, он чиїх? Активний діяч, який проголошував, підтримував саме русський мір. Так, а що зараз? Що зараз з ними? Вони там десь сховалися і намагаються себе вдавати владу, чи їх вже підвісили на якомусь стовпі? Чесно кажучи, на сьогоднішній день невідома доля жодного із них, де вони знаходяться, де перебувають, наразі невідомо. Але сьогодні засоби масової інформації поширили відомість про те, що сьогодні був розстріляний помічник пана Сальдо, помічник як депутата Херсонської міської ради. І його дружина постраждала, наразі знаходиться у лікарні. Ця інформація поширилася у засобах масової інформації. Слухайте, ну то візьміть, знаєте, як у багатьох, боже, де це було, в Нікополі, здається, якась там, я вже забув її, який Людмила, прости господи, дай мені пам'яті. Взяли, просто виклали контакти її особисті в інтернет. Я навіть її сам написав. Скотина, готуйся до того, щоб тебе повісили. А повикладайте їх особисті контакти, вся Україна їм зателефонує і скаже, що про них думають. А що стосується оця окупаційна влада, вони ж там планували якось створити, як вони називали, ХРН чи ХНР, Херсонську Народну Республіку. Чи є у них ще такі плани і є такі можливості створити оцю ХРН? Ви бачите, херсонці Україна, так. Херсонці згуртувалися усі, і я думаю, загальними спільними зусиллями ми цього не допустимо. Херсон є, був і залишається, і буде саме українським містом. Угу. Тобто мрії не здійснені. Не здійснені. Ну, це чудово. А яка кількість російських військ зараз перебуває у місті? Тому що взагалі, бачите, для всього світу, а особливо для Росії, це безпрецедентна ситуація, що зайшли російські війська, але люди не бояться, з голими руками виходять проти танку і кажуть, ми вас не хочемо. Оті випадки, які були в 2014 році, я їх назву Штепівщиною, коли Нелі Штепи повсюду виходили з зустрічами з хлібом сіллю окупантів і... окупантів і сепаратистів. Зараз цього немає. Скільки військ там, я не знаю, що просто в мене виникає таке, знає, захоплення цими людьми, які нічого не бояться. Не бояться репресій, розстрілів, терорів, затримань і так далі. Скільки зараз там військ, що взагалі от в голові у цих окупантів, які розуміють, ну що вони, треба, не можуть вони все місто розстріляти? Чесно сказати, я не знаю, що наразі у голові саме російських солдат, які знаходяться на території нашого міста і взагалі всієї Херсонської територіальної громади, але мушу зазначити одне, що їх певна кількість є у нас у місті, і мережею інтернет, і у чатах були написи такі, що люди повідомляли, що, скоріш за все, одні й ті самі машини, одна і та сама кількість людей, але російських, я маю на увазі, солдат, вони курсують містом і намагаються зробити велику кількість, курсуючи колами туди-сюди, туди-сюди, постійно. Але наразі скільки точно кількість? Ну, нам невідомо, і я не можу вам сказати чіткої кількості, скільки саме їх тут перебуває. Ой, я зрозумів. Ну, коротше кажучи, Галино, повикладайте в соціальні мережі контакти у тих гауляйтнерів, я їх називаю, які вирішили... Вони всі є відомі, всі дані
є на сайті Херсонської міської ради абсолютно кожного депутата, і це не є яка будь-якась така таємна інформація. Всі все знають в Херсоні, де хто проживає, де хто має дачі, де хто має бізнес, де хто має підприємство, усі прекрасно знають. Вся Україна їм захоче зателефонувати і сказати, якої вони думки про їхню громадянську і політичну позицію. От зараз мене дивиться велика аудиторія, мільйонна аудиторія нас дивиться. Всі зрозуміють, що потрібно. На жаль, ми живемо в режимі воєнного часу, і бути толерантними до таких негідників просто неможливо. Зараз маємо називати все речі своїми іменами, як воно є. Немає сірого, є або біле, або чорне у війні. Є або друзі, або вороги. Інакше воно не може навіть бути. Галино, я вам дуже дякую, тримайтеся. Немає жодних сумнівів, що з такими людьми, як у Херсоні, в будь-якому випадку, скільки б військ не завели, скільки б БТРів би не заїхало, скільки б танк не завели у Херсон, все одно окупанти отримають поразку по носі і будуть тікати ганебно назад до себе, до Кацапстану. Дякую вам, Галина Лугова. Херсон – це Україна. Разом до перемоги. Абсолютно.